спіймемося. Вже не маємо, так? Ну, не маємо. А це, а ви це втрачу? Ні, так. Але так, то можна і ось, так? 359. Будь ласка, а можна анімесил? Ні, наразі немає анімесил. А коли буде? Можливо, завтра, але треба буде не його рецепт мати. А, вже тепер так. Цього без нього ніяк? Без нього не вже. А як його можна отримати? До сімейного звернутися. Можна, будь ласка, анімесил? Немає ні сили, можна запропонувати інші пакати, які не носують. Боже, я вже не знаю, в яку апотеку зайшла, немає. Має його постачальник. А. Може бути ні. Він так само буде на мені судити. Ага. А на нього треба рецепт? Ні. Зараз все те саме, поки військовий час, все те саме збирається до пакати рецепту. Ми спробували придбати рецептурний препарат Німесил, аби перевірити, чи продадуть його взагалі без рецепта чи ні. Ситуація в луцьких аптеках неоднозначна. Завідувачка однієї із них каже, що це тільки початок нововведення, але повільно і впевнено до цього потрібно звикати. Наразі з 1 квітня такий поки адаптаційний період перехідний, поки військовий стан в країні діє як електронний рецепт, зараз ввели його з 1 квітня, так і паперовий. Ми наголошували ще попередньо людям, що таке буде нововведення, то деякі люди проходили з рецептами на антибіотики, рецепти вже давно, ну якби введені, без рецепту не відпускаються. Після березневого ажіотажу зараз паніки у очан немає і до запровадження електронного рецепту ставляться здебільшого спокійно. Ну і що? Нічого нового немає. Все буде так само. Прямо треба частіше ходити в поліклініку. Ставлюся цілком і з розумінням, бо не всі таблетки можна продавати і наліво, і направо. А нас трошки в цьому плані стало якби вакханалія. Що продають те, що має бути за підписом лікаря. Давно пора. Є ж перелік медикаментів, які люди беруть без рецептурних бланків. Це антибіотики, обезболюючі, седативні різні. Потім мають проблеми. Медичний директор Центру первинної медичної допомоги Віктор Пахарчук каже, що запровадження електронного рецепту краще організовує роботу як лікарів, так і пацієнтів. Просто люди привикли самостійно звертатися в аптеку, і аптекар призначав лікування. Розумієте? А лікування повинен призначати лікар. Пацієнт повинен звернутися до лікаря і отримати відповідне лікування. Це типу такого свого роду дисципліни? Да. Аби отримати вперше електронний рецепт, потрібно звернутися до лікаря. Для всіх наступних разів достатньо телефонного дзвінка. Проте все залежить від симптомів, зазначає Віктор Пахарчук. На сьогоднішній день є перелік лікарських засобів, які відпускаються тільки за рецептом. Ну, не тільки, вони повинні відпускатися. Це була трошки, як кажуть, розбалансованість аптечної мережі, яка відпускала ліки без рецепту. Всюди в світі відпуск медикаментів проводиться за рецептом лікаря. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, нічого незвичного не трапилось. Рецепт, як і раніше, потрібен лише на рецептурні ліки. Міністерство охорони здоров'я не розширювало їх перелік. Просто всі ліки, що раніше відпускалися за паперовим рецептом, тепер можна буде придбати й за електронним. Отримати його можна, відвідавши лікаря. Після консультації він надійшла код на телефон, який треба показати в аптеці і отримати потрібні медикаменти. Марта Михайлюк, Дмитро Супронюк, Василь Марищук, 12 канал.